теж будемо людьми! Нас так земля благає! Це середня загальноосвітня школа номер 5. Уроки за партами проміняли на челендж до Міжнародного дня землі. А все заради однієї мети. Бити землю, любити Україну, не забруднювати її, щоб ця земля досталася на майбутнім поколінням чистою, незабрудненою. Старшим класам доручили висадку дерев. Тепер старий шкільний сад поповнився близько 20 саджанців калини та буску. Хочемо, щоб наша планета була кращою, чистою, чистішою. Ми згрібаємо листя і різні камінці, аби очистити територію. А першачки разом з мамами висадили 4 види петуній. Дорослі контролюють процес, щоб все було гарно та акуратно. А 5-й клас вразив всю школу нестандартною клумбою. Тепер вони мають власну частинку Альп. Це 5-м класом. От зробили нашу альпійську гірку. І садимо. Які цвіти ми садимо, діти? Першоквіти, анютині глазки мак. Та чорнобривці. Хтось озеленює шкільний сад, а хтось стоїть в черзі, щоб здати непотрібні зошити, газети та журнали на добрі справи. Близько 100 кілограм макулатури. Ми здаємо цю макулатуру і на виручені кошти ми допомагаємо дітям-сіротам, співпрацюємо з дитячим будинком. Влаштували навіть модний показ. Учні других класів разом з батьками продемонстрували вбрання з поліетилену, паперу та пластику. Екологію говорили експерти. Найбільше їх хвилює раціональне використання водних ресурсів, ґрунту та охорона повітря. Ще одна проблема, яка загрожує екології міста – велика кількість автотранспорту. З рішенням цього питання експерти вирішили не гальмувати. В'їзна дорога, яка строїться, будується, я вважаю, так це теж зменшить кількість транспорту. Це реалізація, так метро, яке будується, але це ж перспективне зменшення автотранспорту, зменшення. Перспективі, звичайно, це ліквідація маршруту. Щоб залучити дніпрян до чистоти, проводять семінари, відкриті уроки в школах та закладах вищої освіти. Також інформування та проведення роз'яснювальної роботи населення та роботи з підприємства. Не тільки словом, а й ділом. 20 квітня відбудеться загальноміська толока. Проходитиме вона в парках Новокодацький та Придніпровський. Запрошуються всі бажаючі. Юліана Каракаш, Олександр Оленіченко. Про Дніпро сьогодні.